Українці будуть воювати з українцями. Безумовно. Якщо ви раптом потрапите в умови, коли навколо вас будуть прапори Російської Федерації, то вас просто ніхто не буде запитувати. А чого я маю йти воювати? Нехай сідають вже і домовляються. Це все наслідки того, що люди нехтують цивілізованими засобами мобілізації. Хлопці, які зараз мобілізуються, приходять і кажуть, це Зеленський всьому винен. Я не готовий погоджуватись на капітуляцію. Перемога – це не квадратні кілометри, а кількість життів. Єдиний спосіб налагодити наше світле майбутнє – це треба просто не переставати стріляти. Наразі вашою жертвою є стосунки в армії. Да. Ось зараз осінь, вересень, я в вересні зазвичай закохувався. Які жінки вам подобаються? Розумні. Я прям відчувала це своїм обов'язком. Павло, ви зараз у відпустці, і я вас зловила в себе у ліжку чи на терасі. Я дуже рада, що ви проведете один із днів своєї відпустки тут. Дуже приємно це чути. У вас тут дуже затишно, тож залюбки. Павло Казарін, військовослужбовець і журналіст. Я впевнена, що ви зараз такі щасливі, як я, бо, чесно, я вам скажу, я вас дуже давно чекаю на це інтерв'ю. Я дуже з вами хотіла поговорити, тому що ви дуже неординарна особистість, дуже глибока і самодисциплінована і віддана. Ну, давайте так. Будемо враховувати, що це все аванс, і мені зараз доведеться це підтверджувати і якось підтримувати. Можливо, наприкінці інтерв'ю ви скажете, що ні, я на ваш рахунок помилялась. Зараз глядачі напишуть самі все в коментарях. Я впевнена. Друзі, ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми продовжимо. Ви зараз, я б сказала так, невільний чоловік. Ну, приблизно як ще 1 мільйон чоловіків і дівчат в силах оборони. Да, є певні обов'язки впродовж останніх 2,5 років. Точніше, сьогодні 2,7 виповнюється, як я в Збройних силах. Ну, я з 25 лютого 2022 року. Як це відчуття, коли до цього в тебе була повна свобода в житті? Ти вирішував кожен день, як ти свій будуєш. Зараз немає, напевно, жодного дня, крім відпустки, коли ти можеш це зробити. Ой, ну, напевно, найдивніше те, що цей контраст він відчувався особливо, можливо, в перший рік. Перші півроку, рік, а потім ти просто певною мірою звикаєш до свого нового статус-кво. Є просто кілька речей, до яких ти в армії повинен звикнути. Наприклад, в армії важко дуже бути контрол-фріком. Якщо людина є контрол-фріком, яка... Тобто ви? Ну, обов'язково, але в тому числі. І вона звикає все контролювати в своєму житті. Люди, які там, я не знаю, там в січні місяці планують вже відпустку на червень і купують заздалегідь квитки кудись за кордон, то от в армії вкрай важко таким людям доведеться через те, що армія – це простір суцільної невизначеності. Сьогодні ти можеш бути тут, завтра мені, наприклад, або сьогодні напишуть, що там нашу роту перекидають кудись на інший напрямок, ми висуваємось там, мовляв, завтра, а ти приїзди з відпустки одразу не на попереднє місце служби, а на нову ділянку фронту. І контролювати все в армії, забезпечуючи собі такий простір комфорту побутового, ну, навіщо люди все контролюють? Тому що вони створюють навколо себе такий простір безпеки. Мовляв, жодних несподіванок не буде, тому що я все прорахував. А їм доведеться в армії трохи важко, тому що в армії контролювати ти можеш набагато менше речей, аніж у цивільному житті. Зараз багато українців кажуть, у нас цей стан невизначеності. Але, друзі, якщо ви порівняєте з тим, яка у вас відносно є визначеність у житті, що ви можете порівняно з тим, що... Ви абсолютно праві, в армії трохи цього більше. А до чого ще в армії доводиться звикати? Ну, напевно, до певного дефіциту приватності. Якщо йдеться про бойову частину, не тилову, яка має змогу бути десь там в Києві, скажімо,
А от про бойову, то навколо тебе завжди хлопці. Ну, твої побратими або дівчата, які служать з тобою в одній частині. І побути на самоті в армії трохи важче просто через дефіцит того самого простору. Якщо ви звикли бути одинаком, якщо ви звикли десь відпочивати від людей, усамітнившись там з книжкою, з ноутбуком, з планшетом, то в армії з цим доведеться трохи складніше, і до цього теж доведеться звикати. Ну і це був для вас виклик, бо ви інтроверт по житті. Ну, в цілому так. В цілому так. І тут таке повне порушення інтимності. Треба спати не самому, треба їсти з кимось. Навіть, напевно, я підозрюю, треба приймати ванну. На щастя, ми приймаємо ванну все ж таки усамітнено. Але да, я пам'ятаю, як на початку війни найбільш моя головна такий здобуток, який я приніс з цивільного життя з собою в Збройні Сили, це були беруші. Беруші, тому що навколо тебе завжди є люди, не всі вміють спати тихо. І це був такий дуже важливий аксесуар. І як ви адаптувалися поступово до цього такої відсутності приватності? Ну, це ж не назавжди. Це на певний проміжок часу. Ось є, наприклад, дослідники, які їдуть в Антарктиду на рік, або у них там на 1,5 роки. І вони там теж існують в інших умовах. Ну, ти сприймаєш себе, окей, я зараз в Антарктиді. Навколо мене завжди люди. Окей. Просто я дуже вас розумію, хоч мені багато людей кажуть, що я не інтроверт, але я коли їду, наприклад, кудись із компанією, чи там якісь робочі поїздки, де ти тиждень живеш в одному там готелі з людьми і бачиш їх зранку до вечора, я відчуваю, що мені потрібно залишитись самі. У мене навіть на рівні фізичному починає боліти голова. Це цілком нормально, тому що незважаючи на те, що люди – це соціальні тварини, але спілкування – це робота. І ти просто в якийсь момент від неї втомлюєшся, і тобі хочеться не працювати. Не прикидатись, не підтримувати розмову, не думати на підсвідомому рівні про те, що варто відповісти, як варто відповісти, яким тоном. І тому тобі хочеться побути на самоті. І це цілком нормально. Вам вдається побути? Я сержант, тому мені легше. Як ви проводите час на самоті в армії? Що це? Ви можете посидіти, почитати книжку, наприклад? Ну, зазвичай не так багато вільного часу. В армії ж не буває вихідних. Це ще, до речі, одна відмінність від цивільного життя, тому що ми тут звикли працювати з понеділка по п'ятницю, інколи з понеділка по суботу. А далі ми точно знаємо, що у нас є вечір, який ми можемо провести так, що на ранок нас ніхто не засудить, тому що ніхто, окрім дзеркала, не побачить. І у нас є завжди певний час побути з самими собою, а в армії такого немає. В армії немає вихідних, і через це в армії ніхто не відслідковує дні тижня. Немає різниці середа чи субота, неділя чи вівторок. Є тільки дати. От дати мають сенс, дні тижня не мають значення. І інколи ти починаєш розуміти, що втома через це накопичується трохи швидше і масштабніше, ніж в цивільному житті, просто через те, що в тебе немає громадводу. Тобто ти не можеш заземлитись, ти не можеш просто день перепочити. Як вам все ж таки вдається знаходити простір самотності для себе в армії і трішечки перезаряджатися чи заземлятися? Та він не те, щоб знаходиться, а насправді. Ну, в тебе, ти прокидаєшся зранку, в тебе є там півгодини до початку якоїсь роботи, і потім, напевно, там десь година перед тим, як ти засинаєш. В армії є ще одна особливість. Там же, це ж не офіс. Там немає історії про все. Мій робочий день закінчено. І ти там живеш. В армії живуть, в армії не працюють. І просто відрізняються ділянки фронту. Наприклад, наша попередня ділянка фронту, вона була доволі активною, і у нас там були активні бої. І рівень напруги, рівень ризиків, які були перед підрозділом, перед хлопцями, перед вашою бригадою, був набагато вищий, аніж зараз на тій локації, на тій ділянці фронту, коли нас вивели на відновлення.
Там набагато все спокійніше. Ну, тобто ризики є, але вони не порівняні з тими, що були на попередній ділянці. І зараз можна сказати, що да, ми відпочиваємо. І навіть якщо я зараз повернусь з відпустки на ту нову ділянку, де ми стоїмо на відновленні, все одно буде набагато легше, ніж там, коли ми були на Куп'янську, умовно кажучи. Я в армії почав слухати багато подкастів. Ага. На тому Замість своєму читати, Ютубі, так. тому що ти багато часу проводиш за кермом. Армія взагалі така дуже чотирьохкольосна історія. У тебе багато пресувань, якщо особливо там ти в управлінні роти і тобі доводиться об'їжджати підрозділи, там щось вирішувати, там зокрема з паперами, зокрема з певною армійською бюрократією. І тому так, в тебе лишається час, але ти витрачаєш його не стільки на музику, скільки на подкасти або на якісь цікаві інтерв'ю. От. І ця звичка у мене з'явилася саме цього літа, коли ми ще стояли на Запорізькому напрямку. До того я переважно слухав музику. А які подкасти ви слухаєте? Ой, різні. Насправді різні. Є деякі подкасти людей, які розповідають про ту сферу, в яку ти занурений. Ну, тобто чмут або інтерв'ю Притули. Ще є певна кількість людей, які вміють в політичну експертизу. Портніков і усі інші. Є люди, які просто вміють соціальну експертизу, і ти не завжди можеш з ними погоджуватись, але цікаво послухати, не знаю, інтерв'ю Євгена Глибовіцького або когось ще. Коли ти в Києві живеш, у тебе немає дефіциту спілкування з тими, хто тобі цікавий. Коли ти обмежен межами свого армійського колективу, серед яких є багато дуже цікавих людей, тому що це справді люди дуже різних професій, дуже різного життєвого досвіду, але інколи ти хочеш повернутися до своїх колишніх співрозмовників, а зараз це, можливо, в форматі монологу. Вони щось тобі розповідають, а ти або заочно з ними погоджуєшся, або ні. Ну, ви ж взагалі такий інтелектуал. Ви завжди займалися інтелектуальною діяльністю. Вас відносять до лідерів, НВ вас відніс до лідерів думок сучасності. Це правильно. Дивіться, Команд був з вашого боку. Я взагалі не дуже... Ну, інтелектуал – це, не знаю, це дуже великий аванс, приблизно так само, як ви мені давали на початку інтерв'ю. Не знаю. Ну, дивіться, ви ж займаєтеся не якоюсь такою більш фізичною роботою. Я 2,5 роки займаюся саме фізичною роботою. 2,5 роки, так. А от до цього у вас була суто інтелектуальна діяльність. І те, що я від вас чую, ви навіть кажете, мені не вистачає спілкуватися із інтелектуалами, Окей. бо того, кого ви назвали, Давайте. це інтелектуали. До чого ви ведете? От мені здається, що вам як інтелектуалу дуже складно в армії. Ви знаєте, у мене немає такого інтелектуального снобізму сказати, що мені якось я почуваюся одиноко, що мені там нема з ким поговорити. В моєму підрозділі є люди, які робили до війни найкрутіші речі на держслужбі. Справді. І потім 24-го пішли рядовими солдатами в Збройні Сили. В моєму підрозділі є люди, які тримали Донецький аеропорт, а потім розвивали власний бізнес з пасікою, а потім знову повернулися. І в них цього армійського досвіду втричі більше, ніж у мене. І якби не вони, нам би було набагато складніше. Ні, ви знаєте, я в цьому сенсі не думаю, що я почуваюся в армії одинаком, що я в армії починаюся якимось випадковою людиною. Ми там усі не випадкові в своїй випадковості. І саме те, що армія сьогодні – це такий справжнісінький плавільний котел, який дозволяє зустрітися в одному місці людям з різними доходами, з різним досвідом, з різними життєвими обставинами, з різних регіонів, це той досвід, за який я армії вдячний. Із ваших слів я чую, що армія – це такий суцільний нетворкінг, це розширення соціального капіталу, соціальних зв'язків. Певною мірою, до речі, так. Я в армії зустрів кілька нових людей, які стали моїми близькими друзями, а ви знаєте, з віком інколи починати дружити з кимось складніше. Ну, тобто легко заводити дружбу в 20, трохи складніше в 30. К 40 рокам ти вже такий, як пармезан, не дуже змішуєшся з іншими. А в армії ти здатен знайти для себе
нове середовище, нове оточення. Часто військові взагалі там знаходять майже чи не сім'ю, особливо якщо в них немає сім'ї. Чи у вас є таке відчуття, що армія певним чином для вас стала сім'єю? Ну, наприклад, сім'я – це все ж таки дуже таке гучне слово, доволі відповідальне. Я розумію, чому в армії люди знаходять собі друзів. Ну, по-перше, це ізольований такий колектив, де більшість часу ви проводите разом. І, по-друге, ви знаєте, міцність дружби, що жіночої, що чоловічої, вона визначається тими подіями, через які ви разом проходите. Ну, наприклад, там, якщо ви переживали певну кризу або певні скрутні обставини разом з найближчою подругою, то, можливо, цей спільний досвід, він навпаки вас зблизить. А армія воюючої країни – це завжди такий досвід, який не притаманний цивільному життю. І хлопці, дівчата, з якими ви проходите через ці випробування разом, врешті-решт, у вас з'являється простір чогось спільного, що може не завжди бути зрозуміло людям, які цей досвід не переживали разом із вами. Я не можу сказати, що мій перелік близьких людей йде там на десятки, але до десятка нових друзів я собі в армії знайшов. І для мене, інтроверта це багато. Для інтроверту 40-річного, ви знаєте, цього цілком достатньо. А ви пішли в армію із одним своїм другом. З дуже близьким вас навіть парою можна називали. Я дивилася завжди за вашим дуетом, скажімо так, з Юрою Мацарським. Напарник, да, Юра Мацарський. Ми разом до війни вели програму на радіо НВ. І ми десь перші, напевно, 1,5 роки служили разом. Зараз судьба армійська, вона розпорядилась так, що ми в різних підрозділах. Юра займається медійкою дуже професійно. В армії знімає документальні стрічки про підрозділи, про людей, які служать. І це дуже важливий внесок. А я в якийсь момент перевівся в роту ударних БПЛА. І відтепер, в 24-му році, моя армійська історія пов'язана саме з ударними БПЛА. А ви теж займалися медійкою. Чому ви змінили? Ну, так просто інколи складається армійське життя, що десь зникає потреба в тобі, в іншому місці виникає. І я вирішив, що мені цікаво спробувати себе от на цьому напрямку. І не жалкую, насправді. Це прям такий двіж. Взагалі треба розуміти, що ударні БПЛА, це, знаєте, на цій війні це як танки в Першу світову або ракети в Другу світову. Ну, тобто це цілком новий напрямок, який тільки з'являється, правила в якому тільки зараз розробляються, в якому речі, які були актуальні 3 місяці тому, зараз можуть бути повністю застарілими. І хочеться бути свідком народження чогось нового і намагатися бути корисним в цій сфері. У мене зараз, вибачте, таку усмішку на лиці, мені просто згадався мем, реально. Подружка кинула вчора. Що там було? Жарт прям. Я мушу його сказати, Давайте. бо він просто згадався. О, якраз Давайте. для хоробрості я вип'ю, щоб його сказати. Давайте. Кажуть, що дівчата там хочуть зайнятися сексом із військовими. Якщо вже вибирати, то треба вибирати ті, хто вміють керувати дронами, бо вони таке вміють робити руками, як ніхто. А головне, що ми завжди працюємо парними екіпажами. Це як? Це саме так, як звучить. Тобто це не мем, а правда десь. Ви знаєте, ми здатні робити деякі речі навіть на великих відстанях. Тому мені здається, що усі після нашої роботи по наш бік кордону залишаються задоволені. Юра – один з ваших колег, який пішов на фронт, але є багато колег, які прийняли інше рішення, що вони будуть більш корисні тут. Як ви ставитеся до людей, які прийняли такі рішення? Ну, в залежності від того, чи він справді більш корисний тут. Люди, які 2,5 роки тому пішли в Збройні Сили, коли Збройні Сили виросли з 250 до мільйона людей, вони доволі сильно втомилися.
і вони потребують поповнення. Наприклад, у нас в деяких бригадах там 40% укомплектування, в деяких 60%. Взагалі є просте армійське правило. Якщо чим більше в бригаді рівень комплектування, там 80%, то ця бригада буде нести менше втрати під час бойових дій, аніж бригада, в якій там рівень комплектування 50%. Ну просто тому, що у вас буде більша інтенсивність вогневого там хлопців зі зброєю на лінії бойового зіткнення. У вас буде можливість цих хлопців міняти, давати їм відпочивати і так далі. І так далі. І зараз ми бачимо, як в багатьох підрозділах рівень комплектування є низьким, і водночас ми бачимо небажання цивільних хлопців в тилу мобілізуватися, які вигадують для себе різні, що вони тут, мовляв, тримають економічний фронт, інформаційний фронт і так далі. А особливість економічного, інформаційного і будь-якого іншого фронту в тому, що їх не існує. Фронт є один. Це тил. Економічний тил. Економічний тил і так далі. Але головна проблема в тому полягає, що війна в нашій країні при нашому масштабі вторгнення не може бути справою одних лише військових. Комусь потрібно вдягати на себе пікселі. От у нас, наприклад, я тут під час відпустки зустрічався з деякими своїми знайомими, вони казали про те, що вони обурюються діями ТЦК, які на вулицях інколи хапають випадкових людей, які вийшли там цигарки купити, собаку вигуляти, там, я не знаю, мусор викинути, і відвозять їх на ВЛК, а потім відправляють в навчальні центри. А потім я зустрічався з одним своїм знайомим, який працює в ТЦК. І він каже, я кажу, а що за бардак, чого ви так робите? Він каже, от дивись, от в мене паперова база даних з особовими справами, от в мене електронна база даних з Резерв Плюс. Я можу взяти людину, яка стоїть на обліку в моєму ТЦК, відправити їй повістку заказним листом Укрпоштою від 60 до 80 гривень це коштуватиме. Він її отримає, викине в смітник. Да, після цього я теоретично можу оголосити цю людину в розшук. Можу навіть якось там подати скаргу для того, щоб їй обмежили дію водійських прав через те, що вона не виконала умови повістки. Але це все потребує багато чоловіка годин. І, по-друге, у нас є певний план, який ми повинні виконувати. І те, що ми змушені відправляти на вулиці ці мобільні групи, які разом з Нацполом там шукають людей і привозять їх до нас, по-перше, треба розуміти, що 90% спокійно їдуть, а не чинять опір. А по-друге, треба розуміти, що це все наслідки того, що люди нехтують цивілізованими засобами мобілізації, просто викидають повістки. І я в цьому сенсі, в мене є побоювання, що якщо суспільство буде дистанціюватись від війни, від Збройних сил, а чоловіків від власних обов'язків, то це може призвести до наслідків, які нам не сподобаються. Я був в захоплених і звільнених містах, в Ізюмі, в Куп'янську. Мені не сподобалось те, що я там побачив. Я б не хотів, щоб долю захоплених українських міст, щоб доля захоплених українських міст спіткала там Дніпро або Харків, або Запоріжжя, або Херсон знову, вдруге. А коли ми воювали на Куп'янську, навпроти нас стояв батальйон з російського боку. Так званий батальйон Судоплатова, якщо не помиляюсь, який був сформований на окупованій частині Запоріжжя з українських громадян, які потрапили в окупацію відносно нещодавно. А бізнесмени, маленький бізнес, який залишався на окупованій території, був змушений цей батальйон фінансувати. Тобто, і я розумію, що чим далі ворог просуватиметься на захід, українці будуть воювати з українцями. Безумовно. І якщо ви не хочете зараз йти до війська, то якщо ви раптом потрапите в умови, коли навколо вас будуть прапори Російської Федерації, то вас просто ніхто не буде запитувати. І ви будете в цей момент просто воювати з українською армією. Мені здається, це не той сценарій, якого варто жадати. І тому ми з величезною повагою ставимось до кожного бійця, який, наприклад, хоче доєднатися до нашого підрозділу, який відправляє нам на лобі X резюме, який приходить до нас. Що ви бачите, таких людей менше? Бо тут виглядає, що таких людей менше. Тут виглядає, що люди все більше говорять, а чого я маю йти воювати? Нехай сідають вже і домовляються. Я не хочу віддавати своє життя.
Тут же головна історія в тому, що люди, які в тилу бажають якогось умовного третього Мінська, да, після якого активна фаза війни сходить на нівець і починаються якісь перемовини і так далі, вони повинні розуміти, вимоги Російської Федерації для таких перемовин ми вже бачимо. Ми повинні вивести війська з Запоріжжя, з Херсонської області, віддати залишки Донецької області, включно з Краматорськом, Славянськом, Дружківкою, Костянтинівкою і так далі, і так далі. Давайте запитаємо себе, от, чи хочемо ми піти з Запоріжжя, чи хочемо ми піти з Херсону? І чи розуміємо ми, що ці вимоги Російської Федерації є не остаточними, а лише попередніми, що далі вони так само будуть жадати Дніпро, Харків, Суми, Чернігів і так далі, і так далі. І в цьому просто, якби я би зміг зрозуміти позицію тих людей, які кажуть, а давайте сядемо домовлятися, якби нам хтось пропонував домовлятися. Нам пропонують лише капітуляцію, і я не готовий погоджуватись на капітуляцію. Я не готова. Багато зараз в коментарях напишуть, що ні, але багато скажуть тільки кордони 91-го року. А це теж нереалістичні очікування. І мене особисто лякає ця історія, коли в нас є частина суспільства, яка готова здавати і казати «сідаємо, домовляємося», а частина суспільства, яка настільки протилежний полюс має, каже «ні, жодних територіальних поступок». Але ця ж частина суспільства часто сидить просто вдома, або сидить за кордоном і не докладає достатньо зусиль, або не розуміє тих втрат, які несуть ті люди, як ви. Знаєте, ви коли-небудь починали ходити в спортзал після довгої перерви? Так. Або сідати на дієту? Ужас, як складно. Дивіться, коли ми починаємо ходити в спортзал, або починаємо сідати на дієту, от спочатку все добре. Нам подобається наше відчуття після фізичних занять спортзалу. Ми подобаємось собі в новій формі, як ми виглядаємо в дзеркалі і так далі, і так далі. І так проходить перший місяць-два, ми всі такі... Я з вами тут не погоджуся. Окей, я транслюю свій досвід. А потім через деякий час мотивація зникає. Але якщо і є в цей дисципліна... момент єдиний, за рахунок чого ми можемо рухатись далі, це дисципліна. Якщо у нас є дисципліна, коли закінчується мотивація, ми прийдемо до того результату, який нас задовольнить, і який нам сподобається. Я думаю, що у нас зараз цей період часу настав в межах цієї війни. У нас, можливо, вже зникла мотивація, така, яка була в перший рік, в 22-му році, коли там сотні тисяч людей доєдналися. Але далі треба рухатись на дисципліні. Тому що будь-які інші альтернативи нам не сподобаються. І в цьому сенсі все залежатиме в тому числі від державної політики. Мені здається, що якщо політики розмірковуватимуть категоріями виборів, тому що все частіше в Києві слышу про те, що політики якісь готуються до того, що вибори будуть в 25-му році і так далі, то тоді, звісно, політики не бажатимуть приймати будь-які непопулярні рішення. Ми якраз про це говорили з Миколою Давидюком. Друзі, можете переглянути цей випуск. Тому що якщо, мобілізація – це ж не популярний процес, і жоден політик не буде вкладатися в мобілізацію, якщо він розраховує на те, що навесні або влітку 25-го повинні пройти вибори, на яких він повинен зібрати голоси. Якщо ми реально будемо дивитись на речі, то ми зрозуміємо, що вибори, скоріш за все, не будуть, тому що не буде заморозки активної фази війни, і тому нам потрібно і далі рухатись на дисципліні вперед, в тому числі приймаючи інколи непопулярні закони. Я хочу сказати, чому я сказала, що я не погоджуюся з вами, тому що, дивіться, я погоджуюсь про дисципліну, але з іншого боку, оцей приклад, коли ти спочатку йдеш в спортзал і ти весь такий мотивований. Але мені здається, що найскладніше – це прийняти рішення піти у той спортзал. І ми зараз, і більшість всіх тих, хто не йдуть в армію, бо вже немає тієї такої поштовху, як було 24 лютого, і це рішення люди просто не готові прийняти. Ну, дивіться, якщо запитувати, наприклад, у людей, то люди не платять податки добровільно. Найчастіше це або роботодавець автоматично враховує з вашої зарплатні і сплачує в бюджет, або ваш бухгалтер, якщо у вас ФОП.
Ну, тому що ви знаєте, що якщо ви не сплатите податки, у вас будуть штрафні санкції завеликі і так далі, і так далі. Деякі речі люди роблять не тому, що вони охоче бажають бути якимось відповідальними громадянами, а тому, що вони побоюються відповідальності, якщо вони не виконуватимуть закон. Так само, як, можливо, хтось би хотів собі віджати тачку у сусіда, яка там, не знаю, у дворі тут стоїть якась крутезна БМВ або крутий позашляховик. Але він не робить, тому що він розуміє, що його знайдуть і посадять в тюрму. Ми багатьох поганих речей не робимо не через те, що ми хороші, а через те, що ми побоїмося відповідальності. Я думаю, що от відповідальність за нехтування мобілізацією так само може бути тим стимулом, який дозволить українській армії нести менше втрати на фронті, просто за рахунок доукомплектуації бригад. Тобто ви, наприклад, пропонуєте збільшити відповідальність за ухилення від мобілізації? Взагалі, коли приймався закон про мобілізацію, там були передбачені ці норми про більшу відповідальність. Але потім політики знову-таки вирішили, що вони повинні подобатись навіть під час війни, та деякі з цих норм не пережили перше і друге читання. От ви кажете про те, що політики вирішили, що вони мають подобатись і через це гальмується мобілізація. Знаєте, що я чула від багатьох своїх військових і таких військових, які там командують на такому рівні знаходяться. Вони кажуть, що хлопці, які зараз мобілізуються, приходять і кажуть, це Зеленський всьому винен. Через нього ми тут. І я просто сиджу і думаю, а як інакше мало би бути, як ви собі це уявляли? Ну, скажімо так, я не можу казати за усіх. І, по-перше, давайте відверто, коли ваші знайомі вам переповідають цю історію, це не обов'язково історія про те, що так виглядають усі. Ми запам'ятовуємо ж не норму, ми запам'ятовуємо порушення норми. У нас немає новин на новинних сайтах на кшталт вчора 10 тисяч літаків без пригод приземлилися в аеропортах призначення, або там 6 мільйонів українок без проблем з роботи дісталися додому. Але у нас буде новина, що на якусь жінку напали, якийсь літак приземлився з проблемами і так далі. Тому, можливо, ваші знайомі, які переповідають ось ці розмови новоприбулих солдат, вони просто запам'ятали саме через їхню нестандартність. Є оце звинувачування в армії військовими політичного керівництва, що ой, ми маємо зараз тут сидіти в цьому окопі. Скоріше є роздратування на цивільних, які не хочуть виконувати свій конституційний обов'язок і мобілізуватись. Тому що у мене, наприклад, в роті 108 людей. У мене жодного загиблого. У мене один легкоранений за весь проміжок часу і один контужений за весь проміжок часу. На якому ви напрямку чи ви на різних? На різних. Ми за літо були на 3. Так от, я просто до того веду, що у мене взагалі є в роті купа небойових посад. Механіки, які обслуговують дрони, інженери, які ремонтують там, в тому числі дрони. Є посади пов'язані з управлінням боєм, там, оператори на кімнаті ситуативної обізнаності і так далі, і так далі. Тобто, якщо людина здатна виконувати якісь, там, шукає собі небойову посаду, ми навіть і це можемо запропонувати. Але у мене зі 108 людей, які повинні бути по штату, у мене 48 вакансій, 60 позицій заповнено. І зрозуміло, що якби у нас було заповнено 100 зі 108, ми б робили смерть ворогам набагато ефективніше. І багато хлопців, в тому числі, зокрема, з піхотних батальйонів, були б набагато в більшій безпеці. Просто через те, що нам би вдавалося там, не знаю, виносити сили і засоби противника на тій чи іншій ділянці фронту. І я думаю, що це є певною проблемою. Військо потребує поповнення, люди в тилу не хочуть йти добровільно у військо, але у нас для цього є модератор, це влада, яка в тому числі інколи повинна приймати, як під час ковіду, непопулярні рішення. Про штрафи за неносіння масок, невакцинацію, за недотримання карантинних заходів і так далі, і так далі. Це ті речі, які тут можуть бути речі в контексті мобілізації?
та все що завгодно, це підняття рівня відповідальності за нехтування мобілізацією. Це, врешті-решт, наведення порядку з так званою кастою, яка купує собі білі квітки, яка там, не знаю, сидить в якихось там, їздить центральними вулицями українських міст, сидить в найкращих спортзалах українських міст і взагалі не відчуває тривоги, тому що вони якось домовились собі про бронювання. Багато є способів. У нас в країні мобілізаційний потенціал зараз приблизно 4 мільйони людей. Армія станом на зараз потребує приблизно 200 тисяч людей. 200 тисяч людей для того, щоб закрити чинні прогалини по комплектуванню. Я не кажу про демобілізацію, я от кажу просто домобілізацію підрозділів. 200 тисяч людей з 4 мільйонів – це не історія про те, що ми кожного другого чоловіка з вулиці повинні забрати. В жодному разі. Давайте рахувати, скільки це? 5%? 5% – це небагато. Це кожної 20. Ви писали про те, що військовий на фронті має максимально відчувати, що він знаходиться в професійних руках, те, що його життя знаходиться не в руках якихось політиків, а в руках професійних військових. Так, професійні військові. Що рішення по фронту приймають не політики, а військові. Ми маємо там ставку головнокомандувача, ми маємо верховного нашого головнокомандувача. В цьому контексті він той, хто так само приймає рішення за ваше життя чи ні? Ну, він безумовно. Ну, по-перше, ми живемо в воюючій країні, де президент – це не тільки президент, але й верховний головнокомандувач. По-друге, ми знаємо, що у нас в Верховній Раді є монобільшість, яка складається з партії, яка саме президентська партія. І, безумовно, Володимир Зеленський в цьому сенсі виявився, можливо, навіть несподівано для себе, тією людиною, яка воюючи в найбільш драматичний момент існування нашої країни, є людина, яка геть за все несе відповідальність. Можливо, він не хотів цього. Можливо, він, коли йшов президентом, він навіть не замислювався, що йому доведеться бути президентом країни, яка проходить через глобальну пандемію, а потім через наймасштабнішу з 45-го року війну в Європі. Але так вже склалася його президентська доля. Ви відчуваєте, що ваше життя знаходиться в професійних руках? Коли ви запитуєте мене, молодшого сержанта Збройних сил України Павла Казаріна, чи відчуває він щось, що там робить верховний головнокомандувач, то повірте, я знаходжусь на самісінькому низу військової піраміди. Я можу відчути на собі рішення, які приймаються на рівні бригади, рішення, які приймаються на рівні роти. А між мною, головнокомандувачем або верховним головнокомандувачем, така пропасть, що я навіть не знаю, як відповідати на ваше питання. Просто ви писали, що перед відставкою Залужного, що може похитнутися у військових віра, що їхнє життя знаходиться у професійних руках. Не зовсім так було. Я писав про те, що коли ми знаходились в Бахмуті, а це був найскладніший наш військовий досвід, то тоді я пам'ятаю, як деякі мої знайомі казали, що окей, я готовий погоджуватись з усіма цими скрутними обставинами, які мене оточують, з цим найзапеклішим рівнем боїв, які нас оточують, аби лише тільки знати, що в нашому перебуванні тут, в захисті Бахмута і так далі, є військова, що ми вирішуємо військове завдання, а не політичне. Це моя фраза тоді стосувалася саме цього. Я цитував свого знайомого. Коли прийшов Сирський, чи похитнулася ваша віра? Я думаю, що чинний головнокомандувач – це цілком компетентна фігура, професійний військовий, який забезпечував оборону Києва і Харківську операцію. Ну, а зараз нам відповідає за Курську операцію. Чи відрізняється він від попереднього головнокомандувача? Ну, безумовно, так як всі дорослі люди відрізняються один від одного. Чим саме він відрізняється? Мені важко сказати, тому що я ніколи з ним не працював. Ну, це теж треба бути в оточенні якоїсь людини, щоб подивитися, як працює Залужний, ось подивитися, як працює Сирський.
Те, що я чую від різних людей, це на рівні особистих вражень, і мені важко це коментувати. Тому я можу лише сказати, що це професійний військовий, який все життя віддав армії. Чи відрізняється він свого попередника? Напевно. Що він робить правильно, що він робить неправильно, геть не знаю. Мого рівня військової експертизи недостатньо для того, щоб коментувати настільки складні питання. Питання, яке ми вже так трішки зачіпали, там переговори, кордони. Як буде виглядати наша перемога? Мені дуже сподобалось, як ви прокоментували, що перемога – це не квадратні кілометри, а кількість життів. У мене, скоріше, позиція зводиться до того, що я буду вважати нашою перемогою збереження української державності і суверенітету. Ну, просто тому, що Російська Федерація намагається зруйнувати українську державність і суверенітет. Або, тобто, можна ж зберегти державність, як Білорусь, але не мати суверенітету. Да? Тобто, нічим не відрізнятися від якоїсь іншої, там, від якоїсь Російської області. А нам потрібна і державність, і суверенітет. Чи зможемо ми, в яких кордонах ця державність існуватиме, вирішується зараз на полі бою. Ті, хто хочуть, щоб українська державність і суверенітет розповсюджувались на трохи більшу кількість квадратних кілометрів, можуть до нас доєднатися і долучитись до цього процесу. Але для мене, я розумію, що там, не знаю, мрії про 91-й рік – це дуже максималістський сценарій. Він не є неможливим. Але для того, щоб всерйоз розмірковувати щодо нього, ми повинні вкладатися у війну набагато більше, ніж ми, як суспільство, вкладаємось зараз. Ну, от питання про кількість втрат на війні. Бо от там півроку тому президент говорив там про 30 тисяч втрат військових. Недавно в якомусь іноземному виданні було 80, так, 80 тисяч. Президент спростував, сказав, що значно менше. І це питання до того, скільки жертв може бути для того, щоб ще це вважалося перемогою. Скільки, де буде ця от лінія, що вже все? Чи такої лінії не існує взагалі? Тут же справа в тому, що у нас зараз на окупованих територіях, в тюрмах російських, знаходиться приблизно 50 тисяч наших співгромадян. Тобто вони нас вибили з Запорізької області і частково з Херсонської області, і там приблизно 50 тисяч наших ув'язнених співгромадян вже в тюрмах. Якщо ми скажемо, що ми воюємо до 100 тисяч втрат, ну, скажімо, а потім здаємось, це означає, що далі буде більше втрат, просто на які ми не можемо повпливати, що просто людей будуть вбивати мовчки і тихесенько, не під камери. Що Російська Федерація буде поводитись, буде мститись так, як вона робила в Бучі, або так, як вона робила в Маріуполі. І в цьому сенсі мені здається, що наше завдання просто, да, ми несемо втрати, просто наше завдання робити так, щоб коефіцієнт, вибачте за цинізм, розміну був 1 к 4, 1 к 5, щоб за кожного нашого загиблого бійця росіяни втрачали 5. Про окуповані території. Я хочу поговорити про ваш рідний Крим, вже який давно. Да я навіть не знаю, що я вам зможу розповісти. Я вже настільки давно не цікавлюся подіями в Криму. От не цікавитеся. Не цікавлюся. З 18-го десь року. Ні, бо ні з ким не спілкуйтесь з Криму, тому що я зайшла на ваш інстаграм. Ви підписаний на людей, які живуть в Криму. Да, кілька знайомих моїх є, з якими ми вітаємо один одного з днями народження або з річницею весілля, на яких я, скажімо, був свідком. Але таке повсякденне спілкування, воно геть завершилось. Ну, тому що вони в тому числі і трохи нервували через те, що наше спілкування, якщо там буде злам соціальних мереж, може бути привідом для ФСБ, для візиту ФСБ.
Якісь настрої ви знаєте, які в Криму взагалі? Ніхто не знає. Ніхто не знає. Не знаю, настільки це абсолютно ізольована, виходить, така територія. Тут же справа в тому, що ті люди, які живуть з очікуванням українських військових на окупованих територіях, що в Криму, що в Донецьку, вони ж ніколи не будуть демонструвати їх вголос. Вони ж ніколи їх не будуть казати навіть під час розмови з продавчинею в магазинах. І тому вони у внутрішній депортації такій. І тому вголос від імені окупованих територій зараз говорять лише ті люди, які схильні підтримувати країну-окупант. І тому ми ніколи не зможемо вивести це співвідношення. Ми зрозуміємо лише, коли прийдемо туди, якщо прийдемо. Чому я все ж таки хотіла з вами про це поговорити? Тому що ви пройшли таку дуже цікаву трансформацію. Як і більшість людей в нашій країні. Як і більшість, я б сказала, я, наприклад, такої трансформації не проходила. Я із західного регіону, добре скажемо так. Крим – це був особливий регіон, де люди найбільш прорадянські, не відчували української ідентичності, а, як ви казали, відчували себе в першу чергу кримчанами. Або носіями радянської ідентичності. Ну так, насправді, у нас же було по всій країні. У нас з 91-го і далі ідентичність рухалась, умовно кажучи, з заходу на схід. Поступово, покроково, приходячи в нові регіони, здобуваючи нову і нову кількість прихильників, транслюючи свої цінності на заміну радянським або проросійським. І я думаю, що в більшості мого покоління, або покоління, яке є трохи старшим, або навіть покоління, яке трохи є молодшим, є свій власний досвід певних ілюзій або певної байдужості до долі своєї країни, який у них був колись в анамнезі. Якщо ми дивимося суто на Крим, ми маємо регіон акумульованих людей, які взагалі не відчували української ідентичності ще в 2014 році. Що з ними відбулося після 10-річної окупації і не знати, скільки ще це буде тривати? Чи колись зможуть вони відчути себе українцями? По-перше, мені здається, що трансформації, за рахунок яких ми можемо повернутися на території, які були окуповані в 2014 році, будуть настільки впливовими, настільки масштабними і так далі, що, напевно, такі ідеологічні прихильники Росії, вони вирішать відступати разом з російською армією з цих територій. А по-друге, весь досвід нашої країни, яка навіть за радянських часів, навіть в 80-ті роки була одним з найконсервативніших регіонів імперії, і українська компартія була однією з найконсервативніших компартій на теренах колишнього Радянського Союзу. І тим не менш, ми можемо подивитися, скільком країнам, скільком колишнім республікам Радянського Союзу вдалося зберегти демократію і євроінтеграційний рух. Окрім країн Балтії, тільки ми. Тому що там Польща, Румунія, усі інші, вони не були радянськими республіками. І весь досвід нашої країни підказує, що люди здатні змінюватись. Що вони здатні, інколи це процес тривалий, не швидкий, але такий, який відбувається. Тоді я поставлю до вас таке персональне питання. Як ви відчули цю українську ідентичність? Тому що в 2014 році ви перше прийняли російський паспорт. Окупаційні документи, я взяв. Так. Певний час прожили в Криму, і потім ви все ж таки прийняли рішення «ні». Ні, це було трохи не так. Я до війни працював 1,5 роки в Москві. Коли сталася анексія Криму, я повернувся в Крим. Я тоді ще навесні 2014 року ще не було Донбасу, не було АТО. Я думав, що у мене було таке дивне сподівання, що, напевно, кримською історією все закінчиться. І я думав, що я буду жити в Криму такою приватним життям. І якщо для цього потрібно взяти окупаційні документи, окей, я візьму. У мене тут батьки, у мене тут... Але ви частково це думали так, тому що у вас не було цієї української ідентичності? Так, безумовно. У мене була регіональна ідентичність, перш за все. Я відчував себе як мешканця Кримського півострова. І саме в межах цієї ідентичності я і приймав рішення. Тому мені цікаво, як ви відчули себе вже? Це був довгий процес, який почався десь
на початку 10-х років, а закінчився десь, напевно, в середині 15-го, можливо, наприкінці 15-го року. Ну, ти дивишся на радянський опис реальності, і ти розумієш, який навколо тебе в Криму розповсюджений. Ти розумієш, да ні, ну тут якась нестикуха, тут якась нестикуха. Що це раптом АУН-УПА, таке раптом всі його демонізують. А чому воно виникло? А за рахунок чого так довго протрималося на Західній Україні? Можливо, там були якісь підстави для того, щоб там спротив цей з'явився і так далі. І чим довше ти намагаєшся знаходити відповіді на незручні питання радянської і російської пропаганди, тим більше ти бачиш, тобі впадає на око тих нестиковок. А головне не припиняти шукати відповіді. От в мене це зайняло доволі довгий час, але тим не менш цей результат мені був дуже допоміжним. Але це було складно робити в Криму, де повністю такий, скажімо, російський інформаційний простір, де російська мова, де поширюється російський контент, російська культура, історія України трактується з точки зору Росії. Тобто ти живеш зовсім в іншому інформаційному просторі, як... Цілком правильно. Колись я писав, що легко бути українцем, якщо в тебе мама зі Львова, папа з Тернополя, в тебе завжди був кобзар на стіні, кобзар на полці, там, я не знаю, рушник на стінах, і ти, мова твого оточення була українською, і ти ніколи не замислювався з приводу того, де твоє місце в країні, яким ти себе вважаєш. І набагато складніше, коли ти зростаєш в зросійщених регіонах, де навколо тебе там російські класики, навколо тебе суцільний Ленін, Кіров, там Дзержинський і так далі, і так далі. А твої батьки, можливо, приїхали з якогось російського або там білоруського або якогось іншого регіону в Україну з радянських часів, і ти намагаєшся віднайти відповідь, а ким ти є і ким ти себе вважаєш. Ну, у вас десь так було. Ви ж В тому числі і мені, але на факультеті так само... російської мови і культури. І літератури, да. Але я думаю, що це був такий певною мірою універсальний досвід для багатьох людей з українського Сходу, з українського півдня, можливо, навіть інколи з українського центру. І в цьому сенсі, я думаю, що весь проміжок часу з 91-го по, в тому числі по 2024, Україна шукає власну ідентичність, і все більше людей її знаходять. І вторгнення 2014 року, початок АТО, вони змусили людей шукати ці відповіді. І так само, як і в 22-му також. Багато людей, які вважали, що треба просто припинити стріляти для того, щоб налагодити світле майбутнє, вони зрозуміли, що єдиний спосіб налагодити наше світле майбутнє – це треба просто не переставати стріляти. Але в нас досі є люди, навіть після всіх цих подій, які вважають, що, от, наприклад, можна розмовляти і російською мовою, і це не є визначним показником, що чи ти українець, чи ти не українець. Можна слухати Пушкіна, читати Пушкіна чи Булгакова. Я думаю, що, по-перше, треба розуміти, що деякі речі, наприклад, питання мови або конфесійні питання, це питання, які не вирішуються за рік і за два. Я, наприклад, почав використовувати українську мову в публічному просторі в 17-му році, а опанував її настільки, що мені перестало бути за неї соромно, трохи пізніше, тому що це потребує часу. І водночас я розумію, що люди, яким зараз 50+, і якщо вони ніколи до того не розмовляли українською, вони, скоріш за все, вже не перейдуть. Тобто питання домінації української мови в усіх просторах суспільного життя – це питання, яке може бути вирішено років за 20-30, якщо ми виграємо війну або не впадемо в цій війні. І так само, як люди, які... Але для вас це звучить вже як вирішене питання, бо досі в суспільстві є такі осередки, які вважають, що взагалі мова – це не є ідентифікатор, українець ти чи ні. Я деякі речі предпочитаю дивитись в динаміці. Якщо ми подивимось простір і ареал існування української мови з 91 по 2024, ми бачимо, як він поступово збільшується і захоплює все більше і більше сфер публічного життя. І в цьому сенсі, якщо Україна як суверенна держава буде існувати, то це питання там за 20
можливо 30 років, буде остаточно поставлена в ньому крапка. Якщо ми програємо війну, то у нас буде абсолютно зросійщений простір, як десь в Білорусі. Тому не варто воювати з цими людьми, просто треба дотримуватись тих норм державної політики, які вже існують і які вже досягають успіху. Ми просто повинні мати можливість від них не відмовлятися. Чи можна бути українцем і не розмовляти українською мовою? Це не є такий умовний опросник, якому ми ставимо галочки в різних пунктиках, і якщо в якомусь там пункті, в якомусь віконці ми не ставимо галочку, то все цю людину ми викреслюємо з української нації. Можливо, вона не володіє українською, але вона робить усе для фронту, для перемоги і так далі. Я знову таки повторюю, я б дуже хотів, аби колоніальна політика – це коли люди знають колоніальну культуру краще за свою власну. А колоніальна історія – це коли люди знають мову колонізатора краще, ніж свою власну. Ми настільки довго жили в статусі колонії, що вважати, що ми там за 10-15 років можемо подолати усі наслідки, це було б трохи наївно. Але я нагадую вам знову-таки, що якщо ми подивимося цей процес в динаміці, в розвитку, то вам особливо нема за що хвилюватися. Мене хвилює це питання в контексті повернення територій, таких як Крим, де української мови, я думаю, ніхто не знає. Що робити з таким регіоном? Ви знаєте, я вам скажу так, якщо зірки співпадуть таким чином, що ми будемо говорити про повернення Криму під українські прапори не на рівні якогось абстрактного теоретизування, а на рівні практично на рівні фактичної реальності, це буде означати настільки проривні речі для української державності і настільки катастрофічні речі для російської державності, що дай Бог, щоб мовне питання в цей момент було єдиною проблемою, яка нас буде хвилювати. Тому що ви приблизно пропонуєте таку думку, що а давайте уявимо, що завтра Росія зникає, і усі наші зросійщені співгромадяни з території, які були окуповані більше ніж 10 років, повертаються під українські прапори. Це ж як нам впоратися з цією проблемою? Не помічаючи того, що ви формулюєте умови, в яких зникає головний наш супротивник, який здійснював це зросійщення, намагався боротися з українізацією, з українською державністю і так далі, так далі, так далі. Ну, просто так, як ви зараз відповідаєте, ви кажете, що це нереалістичні взагалі. Ви кажете так, а якщо ми подолаємо рак, і нам знову потрібно ось цю ногу, яка була де повністю атрофіювалися м'язи, як нам її розвивати в спортзалі, як нам знову наращувати ці м'язи. Я кажу, а ви не помічаєте, що в умовах свого питання ви проговорюєте те, що ми подолали рак? Але ми ж долаємо рак, ми ж якраз все робимо для того, щоб... Я кажу, що якщо у нас справді перед нами стояти питання, яке ви окреслюєте в своєму формулюванні, то це означає дуже оптимістичний історичний розвиток подій для нас, для усіх. Ми почали з того, що ви зараз не вільний чоловік, але серце ваше зайняте армією, правильно? Моє тіло зайняте армією, і думки зайняті армією, а моє серце качає кров. Ви ціленаправленно зараз не шукаєте стосунки? Армія залишає для цього не дуже багато простору. Я знаю моїх знайомих, які в армії знаходили собі спосіб будувати якісь стосунки на відстані, які дистанційно ці стосунки підтримують час від часу, беручи відпустки, зустрічаючись зі своїми улюбленими, коханими жінками. Але мені здається, що це, я не дуже уявляю себе в цій ролі. І
Тому у мене немає спокуси будувати такий тип відносин. Але кохання воно ж проходить деколи так неждано і негадано. Ну, Це не можна планувати. Безумовно, але ти повинен потрапити в якісь обставини, де ти зустрінешся з людиною, до якої у тебе виникнуть почуття. А по-друге, розумієте, навіть якщо ти зустрівся з людиною і щось відчуваєш всередині себе, якесь потепління, ти все одно розумієш, що армія, ну, не знаю, я не хочу розписувати за усіх, але вона потребує дуже багато емоційного ресурсу. Ну, тобто ти весь вкладаєшся там. Ти не працюєш 8 годин на добу, ти працюєш більше. І є люди, які ще стягують ще одну роботу під назвою розбудова стосунків. А інколи ти розумієш, що, ну, напевно, це те, що ти будуватимеш після колись. Тобто наразі вашою жертвою є стосунки в армії? Ну, можливо. Можливо. Я думаю, що... Да. Ось зараз осінь, вересень. Я в вересні зазвичай закохувався. От. Навесні не міг, а в вересні це ідеальний час для того, щоб закохуватись. А як ви закохуєтесь? От як? Якщо в вересні, якщо у вас навіть є період, знаєте, такий опа. А він завжди співпадає з цією погодою, яка нас от навколо зараз. Такий сезон легких светрів. От це завжди погода, в яку я закохувався. Навесні не міг. В вересні залюбки. Ви в вересні, бачите, якраз пішли у відпустку. Це дуже так поєдналося. Ну, якщо ви хочете запитати, чи з'явилося у мене в межах цієї відпустки якісь щось нове, то ні, нічого не з'явилося. Ми з вами переписувались. Ви казали, що ви в такому режимі Скарлетт О'Хара. Я вже думаю, як я вас запитаю, куди вас занесло, віднесло вітром. Ти зранку прокинувся і вирішив, а я сьогодні хочу в Мукачево. І поїхав в Мукачево. А я сьогодні хочу, там, я не знаю, в Карпати. Поїхав в Карпати. Ви подорожували по всій Україні? Ну, не по всій, на превеликий жаль, але частково по заходу, частково по півдню. І що було зажарко, що не вийшло в цьому, я маю на увазі цього осіннього баю. Не було очікувань. Ну, тому що я дуже радію, коли комусь вдається підтримувати стосунки. І у мене, наприклад, в році купа хлопців, які одружені. Я навіть не уявляю, наскільки це важко їм підтримувати вже 3-й рік стосунки на відстані, щоб сім'ї не руйнувалися. Але мені трохи легше, тому що у мене немає сім'ї, відносини з якою потрібно підтримувати. Тому деякі речі, вони не після війни. Я кожен раз, коли чую, ви не в одному інтерв'ю повторювали це, що якщо ви думаєте, що 40-річного чоловіка не треба 40 хвилин гладити по голові, то ви помиляєтесь. Я слухала, уявляєте, декілька тижнів готувалася до цього інтерв'ю. Це думаю, буду я вас 40 хвилин гладити? Ну так і не наважилася. Це дуже приємно, але відвикати від такого подарунку долі буде складно. А повертатись в армію мені вже в четвер. Ні, п'ятницю. Що це такий маленький період часу, ви собі не дозволяєте вашим емоціям, вашим бажанням розгулятись. Тобто дисципліна. Тут знову ж таки дисципліна. Ні, я думаю, що вони певною мірою в анабіозі зараз. Ага, сплять. Напевно, так. Ну, я дуже хотів, щоб цей період був не назавжди. Але поки ми кочуємо країною, ніде не затримаємось, пробувати будувати щось на відстані, це такий самообман. Одна фраза мене просто так само бачить. В армії секс – це Інстаграм.
Я зайшла подивитись, на кого ви підписані. Дивлюсь, Санна Марін. Думаю, боже, який у вас гарний смак. Чудова прем'єр-міністерка Фінляндії, якщо не помиляюсь. Насправді, да, був такий жарт, що для багатьох в армії весь їх, ну взагалі, що в армії весь простір особистого життя – це чужі інстаграми. Але Санна Марін мені подобається не тому, що вона чарівна жінка, а тому, що вона вміє бути чарівною жінкою, відповідальним політиком і людиною, яка не втрачає себе, не розтворяє себе в своїй посаді. А які жінки вам подобаються? Розумні. Розумні. Знаєте, як то кажуть, це теж таке спрощення, але кажуть, що для того, щоб зробити жінку щасливою, її треба дуже-дуже любити і трошечки розуміти. А щоб зробити щасливим чоловіка, його треба дуже-дуже розуміти і трішечки любити. Так, це бліц. Переходимо. Бачите, я так трішки вина налила і взагалі думала, що ви відмовитеся пити. Я вас розчарував. Ні, ви мене не розчарували, я не підготувалася достатньо. Окей, давайте. У ліжку чи на терасі? На терасі. На терасі? Да. А чого? Тому що формат у ліжку, він передбачає, він заслоняє зміст. Там настільки епатажний формат подачі, що скоріше глядач буде розчарований тим, що лунає в розмовах, тому що формат передбачає його інший рівень очікувань. Тому ми його і розширили, правильно? Але я вас чекаю, що його ліжко. Окей. Чи ходили ви на побачення по Тіндеру? Один раз. І як? Я подумав, що, напевно, все ж таки це не дуже мій формат. Ну, після цього я не ходив. У ліжку на першому побаченні, так чи ні? Залежить від умов, таке було. Ви мрієте завести собаку, так? Ну, так. Да. А дітей? Так, безумовно. Ну, там просто порядок такий. Треба спочатку закохатися, потім одружитися, потім дітей, а собаку простіше. А де собака? Так, я хотіла одразу запитати, а де собака в цьому ряді? Я думаю, що там приблизно десь посередині процес. Які сни вам сняться на фронті? Знаєте, ніколи не пам'ятаю. Інколи просто ти прокидаєшся зранку і в тебе така тривожність дуже висока. І ти розумієш, що, напевно, сон був про щось пов'язане з небезпекою. Але зміст снів взагалі жодного разу не пам'ятаю. Пам'ятаю лише те, що щось снилося. Яка найстрашніша ситуація, в якій ви були на фронті? Було багато разів, коли ми розминалися з ракетами. Коли ти виїжджаєш звідкись, а там за 3-4 хвилини туди щось прилітає. Люди, з якими ти спілкувався, вони загинули. Таке було на Харківщині, таке було на Запоріжжі в 23-му році. Ой, я навіть не знаю, що було найстрашнішим, чорт його знає. Ну, нехай буде розминатися з ракетами. Чи побачимо ми вашу наступну книжку про вже повномасштабну війну? Не знаю. Мені б хотілося б, але для цього потрібно спочатку мати можливість повернутися в цивільне життя і мати трохи спокою для того, щоб подумати про неї. Поки не готовий сказати. Я б хотів. Ну, глядачі теж, я впевнена. Друзі, пишіть. Зараз я вже представила вас так, що поставила, як ви кажете, за високі, я не знаю, очікування. Зараз я ще добавлю. Я бачу, вам в цьому некомфортно. Ні, чому? Ні? Окей, давайте спробуємо. Вино чи щось міцніше? Ну, по сезону. По сезону, по настрою. Це коригується від багатьох умов. Я думала, що був у вас такий період, коли ви кинули пити. Чи я помиляюсь?
Ну, армія це взагалі не про алкоголь. Я можу дозволити собі випити щось лише у відпустці. У нас дуже суворий сухий закон в році. А я головний сержант роти, я підтримую це право. То добре, що я трошки тільки. Абсолютно. Які питання ви поставили самому собі? Є деякі питання, в яких мені б цікаво було пошукати відповіді, але ці питання, ці відповіді не факт, що я б озвучував публічно. І це, напевно, питання були пов'язані з моїми страхами. Але навіть якби я знав відповідь, я б на це питання щиро не факт, що відповідав би. А можете не відповісти, а просто поставити? Чого ти боїшся по-справжньому? І на це питання можна довго відповідати. Можете бути переконаними. У нас зовсім трохи часу, мені зараз надсилатимуть добові звіти. Добові звіти, це я вас відпускаю. Дякую вам дуже, Марія. Дуже дякую. Дякую за запрошення і дякую за чудовий краєвид. Я перепрошую, що я не виконала свою функцію, яку я хотіла вас погладити. Я прям Погладьте відчула зараз. це своїм обов'язком. Не 40 хвилин, але винна знову ж таки. Давайте вважати, що це пробник. Добре, домовились. Все, дякую вам. Бережіть дуже. себе. Дякую.